Симфонія «Просто неба» у Харкові артисти молодіжного симфонічного оркестру провели репетицію на міській площі. Так молоді музиканти вирішили популяризувати класичну музику. Чи сподобалось це перехожим? Дивіться далі. Артисти молодіжного симфонічного оркестру «Слобожанський» розставляють на площі стільці, несуть інструменти. Духові смичкові у руках, до найважчих литаврів прилаштували колеса. Щоб вітром не здувало ноти, музиканти запаслися прищіпками. Євген Савенко налаштовує свою валторну. Запевняє, попри міський шум, музика звучатиме добре. На вулиці, звісно, тяжелее грати, ніж в приміщенні, але фонтан точно не мішає. Розсіюється звук, він не відбивається. Просто тяжелее буде і все. А грати точно так же. Диригент займає своє місце і площею лунає музика. Виконують четверту симфонію Брамса. Артисти кажуть, не намагалися спрощувати музику для пересічного слухача. Упевнені, майстерно виконаний твір зрозуміє будь-хто. Насправді, багато людей вважає, що класична музика – це щось, що пахне нафталіном. Але насправді це не так. В ній дуже багато динаміки, емоцій. А у поєднанні з молодіжною енергією нашого оркестру це набуває гарного вигляду. Відкриті репетиції – це європейська традиція, кажуть музиканти. Коли люди йдуть містом і чують цю музику, можливо, в них якесь виникне відчуття і бажання відвідати вже в концертному залі. І також багато людей, зараз сонечко з'явилося, багато мам молодих гуляє з колясками, з діточками. Навколо оркестру одразу збираються слухачі. Просто узнала, інформація в інтернеті була. Дуже цікаво було подивитися, послухати. Нравиться все. Воодушевляє. Ви знаєте, переповнені чувства. Да, дуже здорово. Тривожна музика, дуже чуткі. А молодіж грає, просто видно, що вони от не тільки грають, виконують, як би, а от через своє серце пропускають. Перехожі дякують музикантам оплесками, криками «Браво!» та дарують букети буску. Наступного тижня оркестр виконуватиме Брамса ще раз, однак уже з легендарною червоною скрипкою Страдіварі і в камерному залі. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків.